За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Позаплановий візит у Лук'янівське СІЗО. Омбудсмен, генпрокурор та голова Служби безпеки нібито неочікувано для співробітників провели рейд у Київському слідчому ізоляторі СБУ. Кажуть, такий візит – відповідь на звинувачення ООН. Мовляв, СБУ катують людей. Ми поспілкувалися з людьми, отримали від них скарги. Були заяви, які стосуються питання медичного забезпечення. Були такі своєрідні скарги, які стосуються досить одноманітного харчування. Для того, аби за дотриманням прав людини у слідчих ізоляторах ретельно стежили, навіть оголосили про нове призначення. Разом із пані омбудсмен ми прийняли рішення за її пропозицією про зміну керівника департаменту Генеральної прокуратури України, який буде наглядати за правами людини в місцях позбавлення волі. Свірець, достатньо відомий правозахисник, який в найближчий час обійме цю посаду. Омбудсмен та генпрокурор вже розповіли, що першочергово робитиме новий очільник департаменту. Мені вручать перелік з кількох? 15 осіб. 15 осіб, які, на думку адвокатів та омбудсмена, утримуються в СІЗО з великими проблемами здоров'я або з абсолютно нерозумними термінами тримання, які інколи перевищують навіть 10 років. Нагадаємо, 3 червня помічник генсека ООН з прав людини звітував про роботу в Україні. Розповів, що більшість випадків тортур та незаконного ув'язнення людей пов'язані зі структурою СБУ. Моніторингова місія продовжує отримувати численні свідчення про катування, жорстоке поводження, свавільну ізоляцію, без контакту із зовнішнім світом, вчинені Службою безпеки України, особливо у зоні конфлікту. Ще раніше місія ООН з попередження катувань достроково поїхала з нашої держави. Пояснили це тим, що силовики не пустили їх до управління СБУ у Краматорську та Маріуполі. Саме через це в Україні зараз почали перевіряти СІЗО СБУ. Втім, чомусь вирішили почати не з тих, де підозрюють експерти ООН, зухвало порушують права людей, а зі столичного слідчого ізолятора. Залишається сподіватися, що новий очільник департаменту ГПУ продовжить почату справу і перевірить управління СБУ на сході України. Тим самим відомство доведе свою непричетність до злочинів, про які йде мова у звіті ООН.